Вітаю! Ви дивитесь інформаційний марафон «Непереможний вітер». Просимо підписуватись на нас, радити нас своїм друзям та подругам. Ми працюємо, аби ви отримували якісну та перевірену інформацію з перших джерел. Сьогодні в нас в студії Катерина Колтунова, співзасновниця волонтерського простору CropHub. Катю, вітаю вас! Вітаю! Спочатку повномасштабного вторгнення ви миттєво мобілізувалися і займалися усім. Годували тероборону, плели сітки, до вас зносили різноманітні речі, медикаменти. Там був такий справжній вулик. Згодом з'явився ще один ваш підрозділ на Козачому острові. Що змінилося з тих пір, на що зараз орієнтована ваша допомога? Дійсно, з перших тижнів ми охоплювали все, що можна охопити, і обладнання, облаштування навіть бомбосховищ, і облаштування блокпостів. Тобто, звертались з приводу усіх питань. Потім, коли почали їхати перші переселенці, перші біженці в той момент, це було так, тому що з активних бойових дій люди виїжджали. Ми також займалися ними, тобто там по 300 дзвінків було тільки по розселенню, і ми намагалися це якось організувати. Тобто перші два тижні це був такий хаос і бронівський рух, такий, знаєте, ми один від одного відштовхувалися і намагалися зробити з цього якусь систему. Козачий острів відкрився також в перші дні, ми одразу його відкрили як інформаційний майданчик на випадок, якщо не буде зв'язку, і потім вже бачили, що туди зручно поставляти великогабаритні речі, тобто те, що погрузити, розгрузити, там завжди було багато людей, тобто багато чоловіків, була така допомога. Зараз ми вже бачимо, вже викристалізувались наші напрямки, тобто ми вже більш зважено, більш організовано робимо те, що і робили з 2014 року. Це основний напрямок – це логістика в гарячі точки. Які це напрямки, якщо можна озвучувати? Це східний напрямок, Донецька, Луганська область, це південний напрямок, Херсонська, Миколаївська область, навіть Чернобаївку два рази потрапили наші посилки. Це нерегулярні рейси, а ми просто змогли домовитись і знайшли ту людину, яка там буде рухатись в тому напрямку. Це Чернігівська область, Київська область, Харківська область, тобто в ці зони і поставляємо в інші, там, де більш-менш спокійно, наприклад, в Житомирську, там, де хлопці на підготовці, то ми просто новою поштою відправляємо. В Суми також новою поштою відправляли, тобто, тут вже так. А от саме, щоб загрузити автомобіль, бусик там і поїхати, то це ось по цим напрямкам у нас вже є свої водії, є відпрацьований маршрут, відпрацьована система отримання, скажімо так, є декілька дівчат-волонтерок, які сидять в східних містах і приймають, і потім видають посилки. Тому що дуже багато стало індивідуальних посилок. Ось це для нас було нове, це досить такий великий виклик, тому що, звичайно, що це безплатна для людей послуга, ми ніяких коштів за це не беремо. Але до нас вимоги, як до нової пошти. Якщо щось десь не доходить, а не доходить, воно не по нашій вині, тому що хтось перший забрав посилку, тому що десь це, їх дуже багато, можна там не проконтролювати, чи просто кажуть, що ми передамо, а потім не передають. Тобто тут також таке людський фактор спрацьовує, але ми вже, і люди вже розуміють, що ми несемо відповідальність тільки за те, щоб довести до міста, а як там вже буде отримання, це вже хлопці мають самі також відпрацювати цей механізм. Але ми намагаємось по максимуму. Що треба, кому ви можете надати допомогу, хто може до вас звернутися, що ви можете надати? Також для нас таким інтерактивним методом прийому заявок став Інстаграм. Дуже багато ми заявок опрацьовуємо по Інстаграму. Звертаються, наприклад, зрозуміло, що якщо приходить людина і каже, я військовий, дайте мені, так це не працює. Якщо великий запит, вже також військові зрозуміли, як краще з нами працювати. Вони пишуть максимальний запит від частини, і ми вже по змозі, що у нас є, ми надаємо, чого немає, просимо людей, щоб знесли, якщо це можливо так, чи шукаємо кошти, щоб купити, там, як це було з генераторами, такі моменти. Також приходять, можуть в Інстаграм написати, в Фейсбук можуть написати, це знайомі знайомих. Приходять люди просто і розказують, що їм треба, і ми вже намагаємося, якщо це дрібні потреби, звичайно, ми їх закриваємо без якихось додаткових запитів, але запитавши декілька питань, ми вже розуміємо, чи це справжній військовий чи ні. Але якщо там це електроніка чи щось, там дороговартість не дорожче, ніж 1000 гривень, то ми просимо запити, щоб
ну, мати якусь гарантію, що воно йде в потрібні руки, а не кудись на продаж, тому що на початку війни зрозуміло, що деякі люди спекулювали цим, тобто по 10 разів ходили і брали по 6 цих спальних мішків на одну людину, тому зрозуміло, як це відбувалось, тому зараз ми так от контролюємо. Потреби армії постійно змінюються, я так розумію, що ви постійно тримаєте з ними зв'язок, знаєте про їх потреби, чим зараз небайдужі містяни можуть допомогти, в чому є потреба зараз? Дивіться, окрім техніки, яку ми купуємо на ті гроші, які пересилають нам люди, тобто гроші потрібні постійно, тому що ми закуповуємо, ну от сьогодні, наприклад, сказали, що в Європі з'явилось 27 приладів нічного бачення, один коштує 15 тисяч, вони потрібні постійно. Тобто ми можемо дозволитись на сьогодні собі тільки 5 купити. Тобто, якби було більше коштів, то ми б купили, бо вони вже дійшли, вже за тиждень ми б їх би на передову передали. А от те, що потрібно, те, що є у людей, і постійно потрібно, це все, що йде на сухпай, тому що ну, їжу ми постійно, ми кожного дня відправляємо їжу, і вона закінчується, якби. Це постільна білизна, це штани, кофти, футболки, нижня білизна, шкарпетки – це те, що ми передаємо в ті зони, де ти нічого не купиш і де вони постійно попадають під обстріли, їх локації там знищують і вони просто залишаються, як на початку війни всі казали, вони там голі-босі. Ну, воно так, насправді, воно так і є і ми намагаємось максимально тобто, допомогти хлопцям, щоб вони не відчували ось цього. І що постійно потрібно також – це будівельні матеріали і інвентар. Це топори, саперні лопати, пилки, все там, чорний рулон, ну, цей целофан, не целофан, як він називається, ну, поліетилен в рулонах. Також ми банери збираємо, тобто хлопцям і банери підходять, мотузки, для ремонту автомобілів набори ключів. Це постійно потрібно, тому що воно постійно, ну, ми його постійно роздаємо. Ось їжа, одяг, ну ось таким чином. Ну і як я ж кажу, все, що необхідно для життя у полі, да? Да. Перейдемо до більш таких приємних історій. Творчі волонтери – це такий новий проєкт, теж якась віха Кропхабу. Для наших глядачів скажу, що це співаки, співачки місцеві виконують переважно українські пісні, я так розумію, теж тут у цьому є своя ідея, і паралельно збирають кошти. На що збираєте, які вже результати, чим можете умовно похизуватися, на що витратили? Творчі, от хештег творчі волонтери, як ми з Женю сміялись, це зародилась історія ще в тому році, коли ми відкривали майданчик «Мир 2.0», і нам треба було наповнювати контентом, ми домовлялися з усіма нашими творчими, вони безкоштовно проводили це все. І ось це, ну, ця історія потягнулася ще звідти, потім підтримували у Кропхабі, і тут вже у воєнний час вони також підставили своє плече своїм талантом. Дуже важливо у такі складні часи реалізовувати свій талант, і набагато більше тоді зможеш дати людям. Чому була історія? В тому, що кожного дня вони співали, як просто музиканти на дорозі, да, для перехожих. Це був не концерт, тому що принципово було, щоб не було скупчення людей, і якщо повітряна тривога, треба було одразу розбирати техніку і ховатись. Тому важливо було зробити це максимально комфортним. І таким чином хлопці з дівчатами назбирали, ну, зараз кажу, перші 10 днів, мабуть, десь 150 тисяч гривень, і потім ще ну, до 100 тисяч гривень, мабуть, 240 тисяч загальна сума збору точно є. Чим ми можемо вже похизуватися? Тим, що ми вже придбали автомобіль, він приїхав, він вже майже відремонтований, сьогодні останні штрихи, і, можливо, сьогодні ми вже передамо хлопцям з Холодноярської бригади, передамо цей автомобіль, також там загрузимо якісь смаколики їм. І, ну, тобто, таким чином, дуже хотілося, щоб цей запит був, знаєте, того, що до того ми вже купили 4 автомобілі, але це був конвейер. Ми їх швидко купили, швидко передали, там якісь фоточки в Фейсбуці виставили, і, ну, і все. Тобто, для нас це, ну, нічого такого складного і феєричного не було, тому що це був от конвейер і дуже сильна необхідність, і, знаєте, от, страшно було, і треба було це робити все оперативно, без особливих якихось акцентів. Але тут долучились творчі люди, вони дійсно подарували частинку себе, і це такий загальний внесок. Тому хочеться, щоб вони також відчували, ну, наскільки це важливо. І запит у нас був досить випадковий. Через Фейсбук чи через Інстаграм дівчинка, ну, дружина військового мені написала, потім він ще мені призвонив і каже, а це взагалі реально? Кажу, ну, якби у нас вже кошти є і вже замовляємо автомобіль, просто від вас потрібен запит.
потрібна гарантія, що ви його берете на баланс, цей автомобіль. Ну, це важливо, тому що обслуговування і заправка має бути. Ось, тому що так часто, коли хлопці через волонтерів знаходять автівку і не ставлять її на баланс, то потім їм і кажуть самостійно її обслуговувати. Тому ці моменти мають бути враховані. Ну і для нас, як для волонтерів, це також є певна гарантія. Ось. І таким чином, от, сподіваюся, що сьогодні вже відвеземо. Будемо сподіватися. Ви згадали про МІР 2.0. Це проєкт, який запрацював торік. Це теж такий підрозділ, умовно, літній підрозділ Кропхабу. Так. Атмосфера МІР 2.0. Дуже яскраво він засяяв минулого літа. І нещодавно ви заявили про те, що цьому креативному простіру бути, міру бути в цьому році. Так. Чи змінилась якась ідея, що там планується? Дивіться, тут для мене також дуже, ну, я розумію, що це моя особиста воля запускати його. Якщо я захочу, то він запрацює. А для того, щоб я захотіла, мені треба мати якийсь внутрішній ресурс, чому це має працювати. Якась певна велика мета, до якої ми маємо прямувати з цим проєктом. Не просто знову людей там, да, розважати і так далі. Ну, у нас і так в тому році була дуже класна концепція розумного дозвілля, свідомого ставлення до того, що тебе оточує, привчити людей відповідати за те, щоб знаходитись в гарному середовищі, створювати контент, показувати свої таланти, розвивати, да, там, робити якісь там перші кроки в своїх талантах. Ось, в цьому році для мене дуже важливо є підтримка внутрішньо переміщених осіб. І я з власником поговорила, для нас було основним моментом підтримати, можливо, бізнес, допомогти людям стати на ноги тим, хто приїхав до Кропивницького з окупованих територій. Так ми познайомились з родиною Зрубіжного. У них було два ресторани в Рубіжному і в Сєвєродонецькому, мені здається. Так. І ну, ось у них було два ресторани, і якби там вже немає ні для кого готувати, і якби інфраструктури немає. Вони приїхали сюди, і з ними на певних умовах, тобто без орендної плати за комунальні послуги, власник готовий надати приміщення, щоб вони там спробували підняти свій бізнес на ноги, а ми зі своєї сторони наповнимо контентом, наповнимо людьми. Плюс я бачу це, тобто, ну, прямо я уявляю, і ми, мабуть, так і зробимо, що кожного дня буде день присвячений певному місту, наприклад, день Харкова, день Маріуполя, день Краматорська, так, щоб люди з цих міст могли прийти до нас на майданчик, навіть не знаючи, що вони в Кропивницькому, але прийти, поспілкуватись, створити там групи в Телеграмі, якісь ком'юніті зробити, да, щоб діти там поспілкувались. І в той же час вони могли знайомитись з нашим містом, з нашою культурою, з нашим менталітетом, тобто, щоб вони зрозуміли і полюбили наше місто, так як любимо ми його, і знайомились з цікавими людьми, і отримували таку якусь підтримку, нетворкінг, от, щоб було спілкування. Ну і плюс, звичайно, майстер-класи, вже є люди, які готові надавати безкоштовну юридичну допомогу, психологічну допомогу, якісь арт-пікніки і так далі, все те, що ми робили в тому році, але, звичайно, з поправкою на воєнний час. Коли він може запрацювати? А як швидко ми там приберемо і все приведемо до ладу, ну, я думаю, що тижні два і можемо починати, але це будуть декілька толок, тому що самі там ми в п'ятером, в шістером не справимось. Тобто ми можемо попросити містян теж долучатися до прибирань, правильно? Звичайно, ми будемо анонсувати це, будемо по паблікам розсилати інформацію, і щоб люди приходили і допомагали нам. Катю, наостанок, про приємне. Мені здається, що наразі у нашій перемозі вже ніхто не сумнівається, але з огляду саме на вашу роботу, на вашу діяльність, у чому секрет нашої перемоги, які такі деталі, можливо, важливі деталі ви підмічаєте? Ну, секрет перемоги в тому, що українці неймовірні люди і непереможний дух, і те, за що ми боремось, те, з яким серцем кожна людина підходить до наближення перемоги кожного дня, кожного ранку встаючи. Ми крокуємо дуже впевнено, і кожна поразка нас тільки загартовує. Там страшні новини, вони піднімають і збурюють те, що було, знаєте, поколіннями в нас закладено, але дуже довго спало. Зараз ми на шляху справжньої українізації кожного українця. Це неймовірно, це відчувається. І я уявляю, які будуть наші діти через років 10-15.
якою буде наша країна. Тому, ну, я не знаю, ми вже боремось не тільки за територію, ми боремось за ту альтернативу, яку вже всі уявляють після перемоги. Це така країна, в якій будуть хотіти жити всі. Це буде вже не Америка, там не Канада, так, куди всі іммігрують. Це будуть хотіти іммігрувати до нас, тому що в нас буде найкрутіші люди, найкрутіша інфраструктура і найкрутіший таке повітря свободи. Впевнена, що так і буде. Катя, я дуже вдячна вам за цю розмову і вдячна взагалі за ту роботу, яку ви робите. Дякую вам, глядачі, за увагу. Тримаймо стрій і наближаємо нашу спільну перемогу.